ти мені голову, що я й забув, що я сюди приїхав. Ой, ну ти прям як в пісні, що та з пам'яті моєї стала, та праздник сьогодні, ти подивись, як діти святково одягнені. А яке ще свято? Добалакались, сама забула. Діти, а ну підскажіть, яке сьогодні свято? Приймайте, а ми вас до себе на свято не запрошували. А ми самі як запрошення. Самоліт літів, колеса терлися, а ви не ждали нас, а ми приперлися. Ми чекаємо на свято Діда Мороза і Снігуроньку, а ви нам такі на святі не потрібні. Ну зачекайте, ми влаштуємо вам свято, ми ще зустрінемось. Ах, Дід Мороз,